Увага! Порушник! Шпигун червоних на базі! Шпигун червоних на базі! Ліво-право, ліво-право, ліво-право! Захищайте дипломат! Треба захистити цей клятий дипломат! Гей, не допоможеш! Зараз, зараз! Я знаю як! Не заважай, синку! Один, один і... Один! Пішли, пішли, пішли! Гей, він ще тут! Файно! Та нове! Я бачу дипломат у безпеці. Так, цілий так. І неушкоджений. Скажіть, но, ніхто з вас не вбив шпигуна червоних дорогою сюди? Ні. Отже, ми досі маємо клопіт. І ні ж, велике це бе. Я вбив безліч шпигунів, таких дешевих та низих покидьків, як ти. Ай! Без образ. Якщо тобі вдалося їх убити, то запевняю, вони не як я. І зовсім. Зовсім не як той, що проник до будівлі. А ти що, типу, його фанат? Ні. Не я, твоя матуся. Що? Якого? Ні. Отож. А зараз він тут, аби від***рати нас. Тому слухай мене, малий. Або порнографія з твоєю мамцею стане для тебе не найгіршою новиною сьогодні. О! Дай сюди! Цей шпигун вже прорвав нашу оборону. Ні, моя гармата! Ви бачили, що він зробив з вашими колегами? А що найгірше, він може бути будь-ким із нас. Він може бути просто у цій кімнаті. Це можеш бути ти, це можу бути я, це навіть може... Гей-гей-гей! Йой, що? Все ж очевидно. Він шпигун червоних. Дивіться, зараз почервоніє. Просто зараз. Бачите? Червоний. Ні, стривайте, це ж кров. Отже, у нас досі клопоти. Велика проблема. Гаразд, хто готовий йти шукати цього шпигуна? Просто за вами. Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play.ua. Ah, ma petite fleur.